Всім привіт! Сьогодні 30 квітня 2024 рік, Київська область, моя теплиця. Сьогодні невеличке відео, хочу вам показати дегустацію, так звану, деяких плодів. Чого я її знімаю? Тому що я хочу вже їх зрізати, бо вони мене дратують, заважають і... Просто треба вже зрізати, бо вони мені заважають, діють на нерви, і рослинам заважають ці плоди. По-перше, що хочу показати, в мене є такий саджанець, я колись його купувала як Golden Nuggets. Ось бачите, навіть етикетка є. Але є така думка. Вже вона з'явилася після того, як у деяких цитрусоводів було плодоношення цих живців. Ну, колись були в Україну завезені живці, вони були щеплені, розійшлися по людях, і хто щепив, хто купував вже готові рослини, але потім така думка пішла, що це сорт не відповідає заявленому. І ось в мене є таке щастя. Така рослина. Ну, виглядає вона не шикарно, але вона вже скинула плоди. Ось бачите, яке листя, показую вам. Може, у вас теж є такі мандарини. І вона, ну, забруднилася, звісно, їх помию. Отакі в два плоди вона скинула. Ось і зараз розріжемо. Ну, я ще додам, в мене ще там є декілька рослин, цитрусових рослин. Мандарина в мене два є, які вже теж я хочу розвантажити від плодів. Бо вони вже досить довго висять, як і оці. Ну, ці відпали самі, ну, самі вже відпали, тому я, ну, відео вирішила її зняти. А там ще висять. Висять дуже міцно, але вони висять давно. Вони, мені здається, перевисіли вже всі строки свої. І, ну, і погано забарвлюються, якось не знаю. Та я і бачу, що і ці такі, знаєте, з зеленцою якоюсь. Ну, ростин покаже, що там всередині, на що вони будуть схожі. Бо була така думка, що це навіть може бути ортанік, але мені все ж таки на ортанік, бо в мене є ортанік, є з чим порівняти, мені щось вони на ортанік не схожі. Плоди, бачите, ребристі оці. Ну, зараз підемо в іншу теплицю. Так, у іншої теплиці тут мене ще дратує плід декопона. Бо, як я вже його показувала і вам розповідала, дуже-дуже люблю цей сорт. Він якось хвилями квітнув і в'язав, і тому в нього були вже стиглі плоди, вже були плоди давно зірвані, були плоди нещодавно зірвані. Ось такий один висить. Зовсім зелений практично висить, і декілька завязів ось такого розміру. Ось бачите. Зараз поки що він почав давати прирости, тому я все ж таки вирішила цей плід зрізати і додати його до загальної дегустації. Тут більш нічого в мене немає. Потім я вам, коли більш-менш хоч приберуся, бо в мене тут срач-бардак. Бо я займалась декілька днів, ну, було б
займатися чим, що я, якщо б я тільки займалася теплицями та садом-городом, але дуже-дуже багато зараз проблем. Плюс, поки я розпікірувала на минулому та позаминулому тижні свої перці, баклажани і помідори, ледве не здуріла. Бо це ще зовсім не все. Бачите, скільки. Тому, коли я вже лотки з цими своїми рослинами, овочами, я їх винесу на вулицю, буду підготувати вже, ну, готуватися до висадки у ґрунт, вон ще, бачите, скільки. Тоді я вже займуся більш-менш теплицею. Хоча я у цій теплиці я вже повидирала бур'ян з горщиків, з контейнерів, з рослин, які у ґрунті. Додала осмакоту. Все, що я могла зробити. Але на підлозі і листя тут сухе, і що хоч, тому ну, якось треба прибратися хоча б трошки. Так, наступний кінг, хотіла сказати, але, в принципі, воно дуже мені схоже. Це мандарин Глікінг. Він у такому стані висить вже дуже-дуже давно. Чи йому сонця не вистачає, світла, але просто не хочу, щоб він пересох. Ось так він виглядає. Вже дуже добре шкірка відокремилась від м'якоті. Тому фіг його знає, щоб тут не було така вже трухня всередині. Тому я хочу зняти мандарин Глікінг. Побачимо, теж зараз зніму, покажу вам, додам. І мандарино. Бачите, скільки. Дурдом. Мандарино. Це теж він так, знаєте, погано забарвлюється. Але тут навпаки, він якийсь дуже-дуже щільний, такий твердий. Теж мені здається, щоб він не засох. Що може і шкірку вже не відгризеш. Теж хочу зняти. Цей мандарин, він так і називається, мандарино просто, без сорту, без папи, без мами. Але він дуже родючий, він дуже рясно плодоносить. І зараз теж його треба розвантажити. Бо все ж таки мені здається, що йому вже нудно. Ось. Ну, є більш забарвлені плоди, є менш забарвлені, але хочу зрізати, бо вже надоїв. Просто давно вже висять. І фіг його знає, що там всередині вже відбувається в цих мандаринах. Якщо ті Глікінг, вони рихлі, якісь пусті всередині, як мені здається. Тут навпаки, якісь вони висушені. Хоча ґрунт не пересихав, ґрунту досить вистачає рослині. Але от так вона трохи приростів дала і все. Ну, поїхали. Побачимо, що там буде зараз. Ну, ось дивимось. Як я і припускала. Декапон. Бачите? Ніколи в мене такого не було. Навіть я і пробувати його не хочу. Який він некрасивий. Це скільки в мене вже плодоношення. Ніколи такого не було. Навіть у цьому плодоношенні такого не було. Трухлятіна. Глікінг. Ну,
більш-менш нічого. Як, звісно, шкірочка відділяється прекрасно. Як я, може, казала, не пам'ятаю. Він мені, хоч він малий, але він дуже мені схожий на мандарин кінг. І за смаком такий же самий. Смак дуже простий. Як і в кінга, і в цього лікінга теж. Дуже простий смак, такий якось. Не те, не се. Але соковитий, в міру він солодкий. Але, такий, знаєте, нічого особливого. Просто в нього цікава фактура. Він такий, як жаба. Рихла. Целюлітна така. Ось. Та ж сама ситуація з мандарином. Теж скільки в мене було плодоношення, ніколи такого не було. Солодкий з легкою кислинкою. Це не класичний мандарин. Це гібрид, однозначно. Бо в нього такий присмак специфічний є. Шкірка теж добре відділяється, незважаючи на те, що він зовні виглядає не так вже красиво. Але трошки красивіше, ніж декапон цей. Ось він, в принципі, їстівний. Але все ж таки не такий, як був. Ну і оцей під питанням Gold Nuggets. В нього м'якоть красива. Бачите, соковита. Дуже соковита. Яскраво-помаранчева. Кісточок немає. Ну, спробую зараз його. А він дуже класний. Солодкий-присолодкий. Соковитий-присоковитий. Ароматний. Шкірка відокремлюється класно. Хто це, що це? Поки що невідомо. Така шкірка. Тому що цілий плід, бачите? Він не гладенький. В мене ортаніки, вони більш такі шкірочку мають гладеньку, тоненьку. Чиститься вона добре, але щіль, ну, прилягає так щільно, знімається нормально, але не така рихла фактура. І тут, знаєте, незважаючи на те, що він став такий, як в'ялий трохи, ну, плоди стали в'ялі, але вони все ж таки соковиті. Так що ось несподівана така вийшла ситуація, що під питанням Gold Nuggets, ну, думаємо поки що, сорт невідомий, а там побачимо, може хтось відгукнеться, або хтось більш-менш зрозуміє. Він самий смачний. А декапон мій улюблений. Дивіться, ужас. Він не сухий, він мокренький, от його так трогаєш. Але... Так би розрізали, десь показали б, я взагалі я ніколи би не подумала, що це може такий бути декапон. Так що ось така дегустація. Я позривала. Зараз піду, це не всі. Зараз познімаю нафіг всі мандарини. Познімаю всі глікінги. Ну, думаю, що декапон, звісно, я викину. Не буду такий їсти. А глікінг і мандарино більш-менш нічого. Не буду я виносити на вулицю мандарино, бо у минулому році він в мене в'язався і цвів на вулиці. Костяшок досить немало. Побачимо, як він себе поведе в приміщенні. А оце... Щось таке
вважається як невідоме поки що, дуже непогане. Я б сказала, що на фоні цієї всієї тарілки взагалі бомба. Але, в принципі, якщо його порівнювати з іншими якимись там сортами, він дуже смачний. Він дуже смачний, він солодкий, красивий, бачите, яка м'якоті досталь, він соковитий, ароматний. Щось таке непогане. Так що, я ніколи не женуся за сортами, щоб мені там, і сорти, і так прям для мене це було важливо. Мені, якщо плід смачний, якщо він врожайний, невибагливий, це головне. А ось то, що таке вважається круте, ну, хоча виключення це декапон, це зараз це нонсенс, що відбулося з ним. Але декапон, він хоч і був і дорогий, і дефіцитний, але він класний. То, що зараз відбулося з цим плодом, ну, це я, звісно, це цитруси тут не винні ні в чому, це, мабуть, мій косяк, мені так здається. Але, знаєте, є такі цитруси, що вони косяки дуже-дуже добре витримують. Як не знущайся, а вони все ж таки видадуть тобі смачні, класні плоди і багато. Я весь час казала про декапон, що він такий є. А тут, бачите, щось я його ушатала. Сама там, ну, сижу зараз, дивуюся і сміюся, щоб такий декапон був. Ніколи б, скажу, щоб сама не зірвала, б не побачила, б ніколи не повірила, що така гадость може вийти з нього. Так що все таке буває. Вчасно, вчасно поливаєте, вчасно пересаджуєте, доглядайте як треба, підживлюйте. Бо бачите, що буває. Довго-довго чекаєш іноді плодів, а потім виходить таке, чорті що виходить. Особливо дуже неприємно, коли це виходить з плодами на рослинах, які перше плодоношення, дуже очікуване, а воно ніяке. Там, де ти вже бачив і куштував, і знаєш, що це класний сорт, класні плоди воно видає, то тоді думаєш, ну да, щось ти накосячив, виправлюся в наступному сезоні. Ось, а коли в перший раз, так дуже сумно. Ну, тут я акцент даю ось на цих плодах, на цьому цитрусі, на цьому мандарині. Тому що мені було невідомо, що він себе так уявляє. А зараз я коли розрізала, спробувала, він дуже смачний, він дуже класний. Ну і, в принципі, таке собі маленьке задоволення від цього. Так що доглядайте за вашими цитрусами правильно, бо іноді вони вам не пробачать ваших косяків. Сподіваюсь, до зустрічі, на все добре, пока!